У обласному центрі соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями наразі навчаються більше сотні дітей. Це заклад обласного підпорядкування, він фінансується за рахунок обласного бюджету. На даний момент ми маємо 110 дітей, це є, і з них 89 маємо батьків. Так що цей заклад обслуговує дітей, їхні родини, тобто їхні сім'ї. У 2019 році кількість дітей у закладі збільшилася ще на 20 осіб. На жаль, така негативна динаміка, але це говорить про те, що кількість дуже багато збільшилася. На жаль, ми не можемо всіх вмістити бажаючих, зато кожен з нас має певною мірою свій графік перебування. Одні в нас приходять, хто навчається в школі на інклюзивній або на індивідуальній формі, або на дистанційній формі навчання, вони приходять до нас за своїм графіком. Тобто це є реабілітація два рази на рік по 10 днів. Деякі дітки, які закінчили навчальні заклади або взагалі ніде не перебувають, вони мають можливості свій графік мати, вони перебувають 1, 2, 3, 5 днів, тобто це залежить від їхнього перебування вдома і їхніх бажання бути тут. Вихованці закладу кажуть, навчатись тут цікаво та весело, а викладачі привітні та хороші. Подобається малювання тут і заняття. Мені подобається тут співати, тому що ми їздимо на різні фестивалі, їхали, вірніше. Подобається тут творча майстерня, тут дуже гарна творча майстерня, ми працюємо. Наші викладачі, це просто, вони дуже добрі до нас, вони ставляться до нас як до нормальних людей. Не є такого, що от ти інвалід і до тебе ставитись будуть погано. Ні, вони в нас дуже хороші. Співаю тут, допомагаю по майстерні їм, тому що я багато роботи тут виконую їм. І виконую з Линою. Мені тут подобається займатися спортом у спортзалі. Потім я ходжу на музичні уроки до Марини Олександрівни. У нас ще проходять іноді церковні уроки. До нас приходить Анатолій. Іноді приходить до нас отець Агапіт. Теж проводить для нас церковні уроки. Учні кажуть, тут навіть можна знайти справжніх друзів. Реально завести друзів, общатися, гуляти разом. Ходити кудись в кафе або ще кудись можна. Їм тут допоможуть, вони тут зможуть знайти нових друзів, пройти реабілітацію, масаж, фізкультуру. Вони багато чого зможуть дізнатися. Тут і психологи дуже хороші, працівники дуже до нас добрі. Оскільки кількість діток, які зараз тут навчаються, перевищує ту кількість, яку передбачає база закладу, проблеми у центру є. На даний момент ми отримали від держави фінансування у повному обсязі, тобто до кінця року плануємо отримати в повному обсязі, але всієї матеріальної бази нам не може вистачати, тому що, на жаль, заклад передбачає дітей 30, а в нас 110. Так що, навіть якщо ми маємо можливість всім надати соціальні послуги, це не має можливості фізично. Серед основних проблем, які є у центрі – нестача фахівців. В закладі на даний момент немає реабілітолога, який би проводив реабілітацію, фізичну реабілітацію для дітей і молоді, яка нам дуже необхідна. До вересня місяця 2019 року дану послугу нам підтримував у нас благодійний фонд «Нове життя». І ми отримували за рахунок їхніх програм, вони проплачували реабілітолога, який працював з нашими дітками. У штатному розписі обласного центру немає позиції «реабілітолог із фізичної реабілітації». Ми зверталися до міської ради з листами про те, що, можливо, за рахунок міської влади буде програма, яка створена підтримки нас і буде надаватися посада або принаймні штатна одиниця для вчителя фізичної реабілітації. Тобто або це інструктор ЛФК, або вчитель реабілітації. Але, на жаль, поки що не маємо відповіді, не маємо чіткого роз'яснення. Нещодавно у закладі відкрили творчу майстерню. Тут дітки мають змогу попрацювати із різними видами творчої діяльності, такими як малювання, різьба з дерева, декупаж, гончарство тощо. Але знову ж таки є проблема із фахівцем. На жаль, нас в цій творчій майстерні немає сталої одиниці, тому що так державою передбачено, що із 2005 року ніхто не подумав, що в таких закладах реабілітаційних може бути якась творча робота чи арт-терапія, якою можуть займатися ці діти. І ні в типовому, ні в нашому положенні, на жаль, немає навіть одної одиниці, яка б дійсно опікалася, давала можливості дітям працювати творчо. Тому поки що цим займаються або інші спеціалісти закладу, або волонтери. Один раз на тиждень до нас приходить спеціаліст із будинку школярів, з яким ми маємо підписані договори співпраці, і вона допомагає нашим діткам творче малювати. Також діткам дуже не вистачає власного автобусу.
З 2006 року цей автобус надається в оренду. Оренда в нас закінчується 1 січня 2020 року, і, на жаль, ми не маємо чіткого розуміння, чи буде продовжена оренда нашого автобуса, на якому зараз ми довозимо. Тобто це є довіз і відвіз дітей, раз ранку три заїзди і після обіду. Батьки переконані, що особливі дітки повинні відвідувати такі заклади і перейматися матеріальною базою владі необхідно. Тому що якщо дитина сидить вдома, навіть якщо інклюзія, інклюзивне навчання – це в школі, це одне. Якщо індивідуально приходять, це зовсім інше, вона все рівно закрита в чотирьох стінах. Тут проходить спілкування, плюс дітки отримують послуги психолог, логопед, дефектолог, сенсорна кімната чудова, тренажери чудові. Тож варто сподіватись, обласний центр соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями знайде підтримку від влади і зовсім скоро вирішить усі наявні проблеми.